Можешь, к примеру, трогать волосы, поправлять их. Женя впевнено та філігранно виставляє кадр. Свою майстерність він відточує вже 5 років. Коли починав, навіть не думав, що це стане головною справою життя. Брав телефон, виходив на вулицю, там делал либо селфі, либо фотографію на телефон. А потом мы нашли нашу мыльницу, которой лет 10, около того, может даже 15, учился на нее фотографировать. Вот. Потом я как бы садился за Photoshop, думаю, как мне сделать это. Фото в студії чи просто неба – неважливо. Шикарні портретні знімки Женя готовий робити де завгодно. У хлопця нестримне прагнення розвиватися в мистецтві фотографування. Я дуже слабо реалізований, тому що я розумію, що у мене є определенний опит, і у мене є обладнання, техніка, все для цього. Але, к сожалению, мені тяжело знайти людей для того, щоб устраивать съемки, зарабатывать на этом деньги. Вот, поэтому где-то реализован, где-то слабо реализован. Но, по крайней мере, с каждым днем стараюсь как-то продвигаться, чему-то учиться и обучаться. Усе, що в житті відбувається, треба приймати як даність і не опускати руки. Головне – рухатися вперед і не топтатися на місці, переконаний хлопець. У мене було S-образне скривлення позвоночника, S-образний кіфосколіоз. Треба було його справляти, вже якісь прям лечебні фізіотерапії не особо допомагали. Тому ми прийшли до хірургічному способу, справили, але немножко неудачно. Вже 5 років Женя на інвалідному візку, проте це лише мотивує його рухатися вперед. Я би сказав, що ця операція взагалі змінила мою життя до і після, тому як життя до цього була звичайний студент, який протирає штани на учебі і грає за комп'ютером, йому більше нічого не треба. А життя після – це чоловік, який зрозумів, що він щось потеряв, йому треба розвиватися. Мені вже стало не особо цікаво грати за комп'ютером. Я вже почав знайомитися, виходити в люди, почав розуміти, що життя прекрасна, і от, з цим треба жити, як є. Фактично, життя з нуля 2014 року розпочала і пані Наталя. У рідній Феодосії жінку вважали першокласним психологом. Начала я здесь работу с волонтерства в психологической кризисной службе. Работала с военнослужащими, с ветеранами, с членами их семей. Я обучаюсь в Киевском гештальт-университете, заканчиваю уже вторую ступень. Буду гештальт-терапевтом. Люблю спортзал, люблю йогу. Саме психологія найбільше вплинула на формування її особистості – протестної та наполегливої, як каже про себе сама жінка. Це дозволяє не смиряться и не обездвиживаться, да, потому что с моим заболеванием, допустим, у меня прогнозы были крайне грустные. Там лет в подростковом возрасте был очень большой вопрос, стану ли я вообще на ноги, а потом был очень большой вопрос, а буду ли я способна к самостоятельной автономной жизни, да, и вот на каких-то таких вещах в духе «ты не сможешь, это не для тебя», да, ну, благодаря своей протестности я смогла, и это стало для меня. За можливість встати з інвалідного візка та пересуватися на милицях Наталі довелося довго боротися. Не менш складно виявилося й зіштовхнутися зі стереотипами людей щодо тих, хто має особливі потреби. В раннім віці, коли я ходити почала, тільки підніматися, да, як-то соціалізуватися, мені це дуже ранило. Мені це безумно ранило, я дійсно не розуміла, де, тому що, правда, не можу, що я лізу. Да? Зараз мені це злить. Мені це дуже злить і роздражає. У Дніпрі жінка змогла надолужити кар'єру, що залишилась в Криму, і налагодити життя. І попереду бачить ще багато нових непокорених вершин. Пробуйте, експериментуйте і немножечко з умом ризикуйте. Життя стане цікавіше. Олександра Кутас – дніпрянка, що підкорила фешн-світ. Саша стала першою в світі моделлю на інвалідному візку, що вийшла на подіум. Тоді, каже, втілила свою мрію. Емілі Майліс – модель з Америки, і Олександр Маквін зробив її з дерева невероятні протези. Якщо ви знайдете в інтернеті фотографії, це безумно красиво. І коли вона йшла по подіуму, ніхто навіть не міг зрозуміти, що вона чоловік з інвалідністю, тому що це була просто красива жінка. С какой-то невероятной обувью, как все подумали.
И именно тогда мне захотелось вот такой вау-эффект создать, чтобы было... Не то, что мне лично захотелось, мне просто хотелось, чтобы это в мире было. Я подумала, ну почему такого нет с девушкой в інвалідному кріслі? Вже 2 роки Олександра мешкає у Великобританії. Туди переїхала працювати. Спочатку жила у столиці, пізніше разом з чоловіком. Перебралася у невеличке місто неподалік Лондона. Вже найближчим часом дівчина планує випустити власний бренд одягу. Це буде адаптивна одежда, яка спеціально... Ну, собственно говоря, ідея виникла із нужди. Я тут в Лондоні, в Англії, як звісно, постійні дожди. Я когда это правда, они не заканчиваются, только зимой иногда, вот, но и я гуляю по городу, куда-то передвигаюсь, постоянно у меня рукава были мокрые, грязные, потому что под дождем ты не можешь зонтик с собой носить. 2 місяці тому Олександра вперше стала мамою. Саме народження донечки Софії вважає найбільшим викликом і найголовнішим своїм досягненням. Невероятне щастя, коли ти потім бачиш того дитинку, яка улыбається, коли все добре, але в цілому весь цей путь – це саме, мабуть, складне фізично, емоційно, що відбувалося, тому що мені в своє час в декабре врачи сказали, что я не смогу иметь детей. Было много переживаний в течение беременности о том, все ли пройдет хорошо. И, наверное, еще эмоционально из-за того, что у меня самой была родовая травма вследствие врачебной ошибки. Зараз Олександра відчуває себе щасливою та реалізованою. Когда ты видишь, какая бы невероятно сложная ни казалась цель, конечный результат, нужно жить вот сегодняшним днем. Вот сегодня ты прожил, выжил, уже хорошо, уже молодец. И бывают хорошие дни, бывают плохие дни. И каждый раз, когда какой-то день ты чувствуешь себя тебе плохо, ты чувствуешь себя депрессивно, то просто помнить вот всеми силами о том, что это просто такой день, и завтра будет хороший.